сьогодні завітали до вас з цими чарівними дівчатами, які є організаторами благодійної акції, такої благодійний будиночок Санти на площі біля Ялинки. Там розміщені скриньки благодійні для збору коштів на лікування вашого Саші. Сьогодні ми привезли вам гроші. Так, дивіться, це ваше. Дякую. Тут майже 25 тисяч гривень. Катя, думаємо, що це допоможе вилікувати Сашику вашому, і будемо сподіватися, що в новому році він буде здоровий. І ми сподіваємося, що буде здоровий, віримо до того, дякуємо. Ми байдужим людям, що допомагають нам. Ну, коли хворіє дитина, то саме важче для матері, для кожної, мабуть, для чужої. Важко дивитися на чужих дітей, коли хворіють, але не ще коли свої. Так? Да? Каже, я боюсь маленький, все буде добре, так? Да?